обсяг на те, що споживає споживач у будинку. Це частка звідти, яка виділяється окремо. Так як ми знаємо, що в місті нас лише біля 12 теплових житлових будинках, більше всі інші без індивідуальних теплових пунктів, то згідно даної методики передбачається, що відсоток на розподіл, який береться, він становить 8%. Тобто там є безпосередньо дахові котельні, які становлять 7%. Постачання теплової енергії, які здійснюються через центральні теплові пункти, це 8%. І тому квартири, які від'єднані відповідно до вимог законодавства, мають здійснювати оплату за, якщо є місця загального користування, то за місця загального користування, плюс втрати теплової енергії з функціонування внутрішньобудинкової системи. І це є обов'язково, і це не є вимога підприємства, того, що це безпосередньо підприємство моє комунальне. В своїй роботі ми діємо, використовуємо в рамках чинного законодавства тих умов, які передбачаються законом. І в іншому випадку, якщо ми не будемо здійснювати нарахування відповідно до вимог чинного законодавства, це будуть порушення, і до підприємства можуть застосовуватися штрафні санкції.